правоохоронці знайшли викрадену «Тойоту». Щоправда, не ту, а поцуплену торік у Луцьку. Поліцейські зупинили автомобіль і в ході його перевірки побачили номер кузова, змінений кустарним способом. Документів на авто водій не надав і пояснити їхню відсутність не зміг. Тож транспортний засіб евакуювали і направили на експертизу. Там підтвердили, іномарка крадена, і встановили, у кого саме. Тож найближчим часом знахідку повернуть законному власнику. В ході огляду і опитування самого водія чоловік не зміг пояснити, звідки в нього автівка. Він тільки пояснював, що його якісь знайомі попросили її перевезти з одного місця в інше. Документів жодних на сам автомобіль водій не надав. В подальшому водія було доставлено до слідчого відділення поліції для проведення всіх необхідних слідчих дій. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.